ту лекцію треба було читати десь у тихій кімнаті, за столом, і ті страви, які будуть тут названі, їх треба було б зразу виставляти на стіл, пробувати, дегустувати, а так просто на словах це, можливо, не так сприймається. От. Але разом з тим я прийшов на цей лекторій, і враховуючи цей незвичний формат, я все-таки думаю, що мене покликало на цю сцену любов до української літератури і намагання переконати вас в тому, що українська література, коли в неї вчитуватися, в ці твори вчитуватися, в них можна знайти буквально все. І ті, хто хоче бути модельєром, можна вичитати якісь описи одягу. Хто хоче бути дизайнером, можна знайти описи прекрасних інтер'єрів у цих творах. Багато-багато хто хоче юристом бути, хто хоче економістом бути. Скрізь усім бажаючим українська література надасть відповіді, надасть підказки, і можна у ній багато чого дізнатися. Сьогоднішня моя коротенька лекція присвячена їжі в українській літературі. Ви всі знаєте, що українці дуже гостинні, наші жінки дуже майстерні, вони дуже вміють смачну їжу готувати і вміють цією їжею пригощати гостей. Ясно, що ця тема, вона невичерпна, і можна починати її ще із літератури Київської Русі. Я не буду так далеко заходити, я почну свою лекцію із найвідомішого твору української літератури, із Енеїди Котляревського. У цьому творі, яким починається нова українська література, ми знайдемо 4 епізоди, де описана українська їжа. От, наприклад, як Іван Петрович Котляревський описує зустріч у Дідоні. І він пише, тут їли різні потрави, і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну, і локшину на переміну, потім спідливий індик, і на закуску куліш і кашу, лемішку, зубці, путру, квашу, і з маком медовим шумик, і кубками пили слив'янку, мед, пиво, брагу, сирівець, горілку, просто і калганку, корив до духу яловець, бандура горлиці бринчала, сопілка зуба затинала, і дудка грала по балках, санжарівки на скрипці грали кром, дівчата танцювали в дробушках, чоботах, свитках. Це один опис їжі в Енеїді Котляревського. Тепер знаходимо епізод, де поминають Анхіза, батька Енея, головного героя цього твору. На другий день раненько встали, вогонь на дворі розвели, і м'яса в казани наклали, варили страву і пекли. 5 казанів стояло юшки. Гляєте, 5 казанів однієї тільки юшки, а в 4 були галушки. Борщу трохи було не 6 казанів з борщем. Баранів тьма була варених, курей, гусей, качок печених, досита, щоб було всім їсть. Ви бачите, який щедрий поминальний стіл описаний у цьому творі. Тепер ще один епізод, я вам хочу зачитати. Це коли Еней потрапляє в пекло, навіть там є описи їжі, яку пригощаються померлі. Сиділи руки поскладавши, до них все праздники були. Люльки курили, полягавши, або горілочку пили, не тютюнкову, не пінну, но третьопробну, перегінну, настояну на бодян, під челюстями запікану, із каганусом і до телгону, мій був і перець, і шафран, і ласощі, все тільки їли, сластьони, коржики, стовпці, варенички пшеничні білі, пухкі з кав'яном буханці, часник, рогіз, паслін, кислиці, козельці, терн, глід, полуниці, круті яйця з сирівцем і дуже вкусну яєчню, якусь німецьку, не тутешню, і запивали все пивцем.
ще один опис їжі знаходимо в Енеїді Котляревського. Це коли енеїди вже потрапляють до латиньон. І зараз попросив до столу латин енеєвих бояр. Пили горілку до ізволу, їли бублики, кав'яр, був борщ до шпундерів з буряками, і в юшці потруб з галушками, потім до соку каплуни, зотрібка баба, шарпанина, печена з часником свинина, трохналь, який їдять пани. В обід пили заморські вина, не можна всіх їх розказати, бо потече із рота слина, у декого як описать. Пили сикизку, деренівку і кримську вкусну долівку, що то айвовкою зовуть, на вівок з мушерів стріляли, туш грімку трубачі і грали, і много літ, які ревуть. І ще один опис – це герої перебувають у гостях Евандра. Не цурайтесь хліба, солі, борщу скуштуйте, галушок, годуйтесь, кушайте до волі, а там з труда до подушок, а завтра, як почне світати, готово військо виступати, куди ви скажете в похід, за мною не буде, зі мною не буде остановки, я з вами не роблю умовки, люблю я дуже наш народ. Отже, як бачите, тільки в одній Енеїді описано, скільки смачних страв. І ось наші полтавські дослідники повибирали назви оцих наїдків, які описані в Енеїді Котляревського, і видали цілу книжку, чого не їли предки наші. Тут у цій книжці можна знайти описи, як готувати кожну страву, яка названа в Енеїді Котляревського. Якщо ви можете таку книжку роздобути, то можна буде нею користуватися. Так само колись, в 1914 році, пані Клиновецька випустила книжку «Страви та напитки на Україні» в 14-му році. Ця книжка перевидана у 1991 році, і оці всі страви, які згадані в Енеїді Котляревського, вони тут описані, і тут їх можна знайти, і так само можна їх готувати. Я міг би тут ще, тут згадано казани з борщами. От вийшла така книжечка, тут описано 40 українських борщів, 40 рецептів. Там всього 6 казанів, а борщів, рецептів є 40. Можна теж їх десь роздобути і спробувати засвоїти. Якщо в мене, скільки там в мене ще залишилося часу? Скільки часу залишилося? 5 хвилин. Тут, звичайно, такий, знову ж таки, я говорю про формат, він дуже незвичний. Тут можна було б послатися на старосвітські поміщики, повість Миколи Васильовича Гоголя. Там ця повість вся побудована на пригощанні, на наїдках, на описи найрізноманітніших страв. І я ще хотів би послатися і на роман «Квітки Основ'яненка», «Пан Халявський». Це 1840 рік. Тут так само у гості до Халявських приїжджає полковник, і от «Квітка Основ'яненко» описує цей банкет. На цьому банкеті чотири рази міняли страви. Перший раз це подавали борщі, другий раз подавали юшки, на третю подачу подавали м'ясо і на четверту подачу подавали солодке. Одне слово, коли в кінці завершився цей банкет, то пан полковник просто упав з ніг, бо він так добре наївся і напився. Можливо, у вас будуть якісь до мене запитання, бо в такому шумі, звичайно ж, про їжу розповідати не так просто.
Одне слово, я знову закликаю вас, читайте українську літературу, там можна знайти дуже багато всякого цікавого і дуже потрібно в житті кожній людині. Не обминайте цих сторінок, читайте, і ви матимете насолоду і естетичну, і таку фізичну насолоду, коли спробуйте оці страви самі приготувати, чи з бабусею, чи з мамою. Так що смачного вам, будьте здорові!